Проєктувальник даху мені намалював спирання прогону із бруса 15 на 15 на 10 см фронтону із ГБ. Це рішення є сумнівним, тим більше я вже побудував фронтон. Дякую, Євгеній, за запитання. Ну, дивіться. Згідно сучасних ДБНів, рішення на вашому будинку приймає ваш конструктор. Тобто він робить розрахунки. Раніше в старому СНІПі, точніше тоді ще, був така фраза, що балка дерев'яна може спиратися не менше, ніж на 200 мм. Не менше. Але все ж таки ми повинні з вами розуміти, що коли йде навантаження, то оця стіна, вона може бути зарізана ось по такому січенню. Тобто це місцеве навантаження, точкове навантаження. Наша балка збирає з крокв навантаження і передає на місце опирання нашої балки. Тому якщо ваш конструктор розрахував, що в нього оте навантаження, котре сприймає ваша балка, достатньо 110 см, а ваш газоблок достатньо міцний для цього, то таке рішення так може бути. Сказати, що навряд чи, не знаю чому, я поясню. У вас брусок 15 на 15, от ви пишете, да? Такий брусок – це прольот не більше 3 метрів. Ну, не більше, 2,5 метри. Якщо це дах, то з 2,5 метрів там того навантаження кіт наплакав. Воно невелике, розумієте? Тому я навіть не виключаю того, що якщо у вас там газоблок, наприклад, Б3, Б2,5, то 10 см достатньо для того, щоб витримати це навантаження. Але я також не виключаю того, що у вас прольот може бути 6 метрів. І тоді ви збираєте це навантаження в 3 рази більше. І ваша балка на 15 на 15, вона буде мати прогиб десь так сантиметрів 6-7. І вона навіть весь ваш фронтон завалить к чортовій матері. За счет того, що буде після цього прогибу, буде таке бокове навантаження, що він ніфіга не витримає. Тому робити осуд вашого конструктора або не робити, коли я не бачу взагалі ваших конструкцій, я не можу. Зрозуміло? Якщо всі розрахунки були зроблені правильно, я не виключаю того, що 10 см газоблоку може витримати це навантаження. Якщо у вас є сумніви, вам ніхто не заважає зробити, наприклад, плиту розвантаження. Як це робиться? Дивіться. Розрізаємо, дивимося ось сюди. Маємо з вами балку, зона газоблоку. Ви можете під ваш газоблок зробити залізобетонну плиту, заливку. Ну, все. Таким чином ви збільшите площу спирання вашої балки. Зрозуміло? Ну, наприклад. Тому, якщо ви хочете покращити цю ситуацію, то зробіть в цьому місці просто залізобетонну цю подушечку. Для того, щоб перерозподілити навантаження на більшу площу. Таке рішення теж має бути. Може бути.